Перше засідання по суті. Подільський районний суд Києва розглядає справу щодо замаху на добровольця Аміну Окуєву та її чоловіка, командира міжнародного миротворчого батальйону імені Дудаєва Адама Осмаєва. Йдеться про розслідування замаху на них 1 червня 2017 року. У суді працює моя колега Олена Стецюк. Олено, вітаю тебе. Будь ласка, поділися інформацією, яку маєш на цю мить. Ще раз добрий вечір, Олеже. Отже, буквально 10 хвилин тому завершилося перше засідання щодо справи замаху на Аміну Окуєву та її чоловіка Адама Осмаєва. Я нагадаю, що це перше засідання, власне, самого розгляду по суті цієї справи. Це суд присяжних. Власне, відповідне рішення було ухвалене ще на підготовчому засіданні 31 травня. Сьогодні із 7 присяжних обрали 5. Вони склали присягу. Власне, з'явився сам цей обвинувачуваний. Це громадянин Росії, йому 58 років. Він у цій справі проходить під прізвищем Артур Крінарі. Власне, ми пам'ятаємо, що він має декілька паспортів, декілька прізвищ. Винним він себе не визнає. Крім того, він заявив, що, мовляв, він навіть жертва і абсолютно навіть не стріляв ні в Аміну, ні в її чоловіка. Далі можемо послухати пряму мову обвинувачуваного. Если мне предъявят хоть одно доказательство, хоть один факт, хоть одну улику, какие-то показания человека, который меня видел в пистолете, который говорит, что он мне продал, который скажет время, где это, как было, или хотя бы отпечаток пальца моего. Но нет уже ничего. Говорят о коробке какой-то. На коробке нету даже следа моего ДНК. Я ее вообще не трогал. А чьи следы, знаете, нашли? Его. А ось, власне, у прокуратури є підстави звинувачувати громадянина Росії у замаху, незакінченому, власне, замаху на умисне вбивство 2 або більше осіб. Також він звинувачується у незаконному володінні зброєю. Прокурор зачитав звинувачення, він ще раз повторив, власне, цю історію, коли 1 червня 2017 року обвинувачуваний представився журналістом французького видання. Він домовився про інтерв'ю з Аміною Окуєвою та її чоловіком. І, власне, опинившись вже в автівці сімейної пари, він, маючи у руках коробку, говорячи про те, що там для них, мовляв, є сюрприз, включив свій мобільний телефон якраз у режимі відеозапису і в цей момент дав його Аміні. Таким чином він, мовляв, відволік увагу і вчинив постріл. Отже, причину прокуратура називає активна проукраїнська позиція Аміни Окуєвої та її чоловіка Адама Осмаєва. Отже, на чому зійшлися сьогодні? Засідання завершилося, і судді присяжних постановили, що до наступного засідання буде в письмовому вигляді сформульовано, власне, порядок розгляду наступних засідань. І, власне, наступне засідання відбудеться вже 29 червня о 17 годині. Я ще раз нагадаю, що сьогодні розглядається якраз справа першого замаху на Аміну Окуєву та її чоловіка. На жаль, другий замах, який стався 30 жовтня минулого року, виявився фатальним. Тоді обстріляли автівку Аміни Окуєвої та Адама Осмаєва, і, на жаль, тоді Аміна загинула. Отже, поки вся інформація звідси, з Подільського районного суду міста Києва. Олеже. Дякую тобі, Олена, дуже за інформацію. Олена Стецюк, кореспондент телеканалу ТЕР, була на прямому зв'язку з нашою студією. Продовжимо випуск далі.